Ювілейну спартакіаду Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова оголошено відкритою. На спортивному святі побували і наші журналісти. Для вишу ювілейна 50-та спартакіада – справжнє свято. В університеті навчається чимало спортсменів та олімпійських чемпіонів. Тому професорсько-викладацький склад намагається не відставати від своїх учнів та тримати себе у фізичній формі. Ми до цього відносимось дуже серйозно і вважаємо, що спорт він допомагає вирішувати як наукові, так і освітянські завдання і проблеми. І також спорт – це є візитівка як нашого університету, так і України в цілому. У 7 видах спорту змагається 9 університетських команд. Причини брати участь у спартакіаді в кожного свої. Робота у нас сидяча, робота у нас стресова. Семестр почався, студенти з новими силами прийшли, і ми для того, щоб їх зустріти, маємо теж підкачатись, свої мишці і звільнити трошки мізки в такий спосіб. Спорт – це здоров'я, люди обов'язані займатися спортом, обов'язані розвивати себе і стремитися становитися краще. И по количеству людей, по количеству преподавателей, аспирантов и по возрастным категориям вы видите, что многие люди понимают эту пользу, собираются и играют. Спартакіада вишу триватиме до 10 березня. На команду переможців очікує кубок та диплом. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.